Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко заявив, що одразу після другого туру виборів, незалежно від їх результатів, він звільниться з посади. У загальноосвітній школі номер 19 зафіксовано відкриту форму туберкульозу в одної з учениць. Лідером серед кандидатів на пост президента України у жителів Миколаївської області є Володимир Зеленський. Станом на 22 квітня у Миколаївській області вже опрацьовано 100% голосів. На 128-му окрузі за Володимира Зеленського проголосувало 87,5% виборців, за Петра Порошенка – 10,8%. На 129-му окрузі за Володимира Зеленського проголосувало 84,79%, за Петра Порошенка – 12,95%. На 130-му окрузі картина незмінна, Володимир Зеленський набрав 86,78%, Петро Порошенко – 11,41%. На 131-му окрузі лідирує Володимир Зеленський, за нього проголосувало 86,6% виборців, за Петра Порошенка – 12,35%. На 132-му окрузі лідером також є Володимир Зеленський, який набрав 82,63%, а Петро Порошенко – 15,52%. Нагадаємо, 21 квітня відбувся другий тур виборів на пост президента України. За інформацією соціологів, у другому турі президентської гонки з майже 50-відсотковим відривом лідирує Володимир Зеленський, за якого віддали голоси 73,2% виборців, тоді як за чинного президента України Петра Порошенка – 25,3%. За даними окружних виборчих комісій, на Миколаївщині проголосували 83 462 виборці, що становить 60,3% від загальної кількості зареєстрованих. Базуючись на звітах офіційно зареєстрованих спостерігачів, «Опора» заявляє про такі результати другого туру президентських виборів. Володимир Зеленський – 73,2%, Петро Порошенко – 24,3%. Кількість недійсних бюлетенів – 2,5%. Про це повідомив Дмитро Баштовий, координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області на прес-конференції. Загалом виборчий процес і саме повторне голосування відбулося в рамках законодавства. І причин стверджувати, що день голосування пройшов недемократично, у нас немає на то підстав. По-друге, ті порушення, які були зафіксовані, вони стосувалися більше організаційного плану та порушення з боку виборців, які б не мали б вплив на результат волевиявлення. На прес-конференції Дмитро Баштовий озвучив інформацію щодо кількості порушень у день голосування. Говорить, що їх більше, ніж під час виборів першого туру 31 березня. Нам було зафіксовано загалом 16 порушень виборчого законодавства у день повторного голосування. З них 10 стосувалися порушень з боку виборчих комісій, дільничних виборчих комісій, та 6 з боку виборців. Відповідно, ми можемо сказати, що ці порушення вони були розповсюджені по всій, розділені по всім округам, і вони не були зафіксовані в окремому окрузі, і що мало свідчити про якесь організоване якусь фальсифікацію чи запровадження якоїсь схеми. Часу на формування дільничних виборчих комісій та навчання їх членів у другому турі було менше, говорить Дмитро Баштовий. А порушення ситуативні, пов'язані з незнанням законодавства. Наприклад, завчасний початок ранкового засідання, пропечатування бюлетенів у неналежний час, відчинений сейф з бюлетенями, в деяких комісіях не вели протокол засідання тощо. Такі ще факти були – це незнання законодавства з приводу реєстрації тих чи інших спостерігачів. Були зафіксовані випадки конфліктних ситуацій з представниками засобів масової інформації у Вознесенську. Також такі випадки були і з нашим спостерігачем, коли дільничі виборчі комісії, члени дільничі виборчі комісії вигадували, я б так сказав, деякі моменти, коли потрібно тій чи іншій особі реєструватись і перебувати на виборчій дільниці. Щодо виборців зафіксовано порушення таємниці голосування. Одне з основних головних – це фотографування бюлетенів було. Я б не сказав би основним, але багато випадків було зафіксовано фотографування.
А як сам факт фотографування не має ознак якогось правопорушення кримінального чи адміністративного, але питання в іншому, що все ж таки людей змушували або шляхом консультації, розмови видаляти ці фото, щоб це не пояснюючи це тим, що це може свідчити про контрольований підкуп або так звану карусель, або звітування про своє волевиявлення за, там, наприклад, грошову допомогу, грошову винагороду. Також деякі виборці псували аркуш для голосування. У селі Кінець Піль на дільниці номер 480-558 чоловік розірвав бюлетень і вкинув у виборчу скриню. Аналогічні дії ця людина вчинила 31 березня, каже Дмитро Баштовий. Решта, зокрема, процес прийому протоколів від дільничних виборчих комісій відбулось без проблем. Зараз вони всі прийняті та опрацьовані. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко заявив, що одразу після другого туру виборів, незалежно від їх результатів, він звільниться з посади. Сьогодні Олексій Савченко перебуває у відрядженні в адміністрації президента. Чи є заява про звільнення метою візиту? Далі прес-секретарка Миколаївської обласної державної адміністрації Анастасія Ткач. Олексій Савченко наразі перебуває у Києві у адміністрації президента, офіційне відрядження. Стосовно заяви, не можу не підтвердити, не спростувати, тому що поки що з цього приводу невідомо. Олексій Савченко поїхав самостійно, але можливо, стосовно заступників, я знаю, що є робочі наради сьогодні у заступників, робочі поїздки, тому стосовно супроводу підказати не можу. Олексій Савченко повідомляв і до цього, ще до виборів, що незалежно від того, хто кого оберуть президентом, він залишить посаду голови Миколаївської облдержадміністрації. І буквально нещодавно, декілька днів тому, він також озвучував свою позицію, що до кінця виборчої кампанії він буде пліч-опліч з президентом, а далі вже, як ми бачимо, будемо коментувати вже, як будемо знати, що відбувається. У загальноосвітній школі номер 19 з учениці зафіксовано відкриту форму туберкульозу. Які заходи застосовують, аби інфекція не набула поширення? Далі у випуску. Донька Ірини Росинець навчається в одному класі разом із хворою дівчинкою. Наші діти 9 класу здали всі аналізи, пройшли обстеження, зробили флюшки. Хто кров здавав, хто робив манту. У кого там негативна проба, то п'ють пігулки. У тому числі і моя дитина. У мене донька навчається, їй виписали пігулки. У тубдиспансері нам видали все безкоштовно. Я купила просто вітаміни і все. Вимиті з хлором шкільні коридори. У 19-й школі тривають заходи з профілактики поширення інфекції. За словами директора навчального закладу, на момент виявлення захворювання дитини у школі не було. Нам повідомив фтизіатр, що дитина захворіла, знаходячись у санаторії. Там її обстежили. Ось і після цього фтизіатр прийшла в школу. 9 числа ми організували збори. Разом з батьками і дітьми визначили заходи. Дітям було рекомендовано зробити флюорограму і манту. На сьогодні всі діти зробили флюорограму, та не всі зробили манту, оскільки частина батьків відмовилась. Крім того, ми підготували ось документи. Наказ повністю поетапно, що ми робимо, починаючи від хлорування кабінетів і так далі. І до проходження медогляду, в тому числі і вчителів, які контактували з цією дитиною. За словами Марії Андріюк, усі заходи для припинення поширення захворювання виконані. Єдине, не всі батьки дітей погоджуються на необхідні процедури. Епідемія туберкульозу, як ви кажете, у нас з 96-го року. І діти хворіють немало, можна так сказати, тому що от цей випадок не є якийсь там особливим. Треба проводити щорічне обстеження, здоровий образ життя. Заступниця головного лікаря Миколаївського протитуберкульозного диспансеру Марія Андріюк каже, ситуація стандартна, причин для паніки немає. Було проведено збор, як я сказала, і 2 числа, 9 числа, от я тут, 22 батьків,
відмовились від обстеження і проведення хіміопрофілактики. Та доза, яка дається людині, вона безпечна. Проводиться хіміопрофілактика ізоніазидом ріфопротилом в оптимальних дозах, тому це небезпечно. Треба провести хіміопрофілактику, щоб потім не захворіти. 23 квітня у школі номер 19 з цього приводу відбудуться ще одні батьківські збори за участі медиків. А поки Ірина Росинець запевняє, будуть раді дівчинці після одужання. Все в порядку, моя дочка. Усе нормально з дитиною, все в порядку. Моя донька товаришує з цією дівчинкою. Ми їй бажаємо тільки найшвидшого одужання, їй та її мамі. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Станом на 1 квітня 2019 року на обліку в Миколаївському протитуберкульозному диспансері знаходяться 1729 хворих, з них 549 хворих на активний туберкульоз, з них 5 підлітків та 2 дитини. Цього року кількість хворих збільшилась на 77 людей. В Корабельному районі жителі п'ятиповерхового будинку змушені виїжджати з власних квартир через дах, який протікає. В квартирах верхнього поверху під час дощів горить проводка. Тетяна Кучер прописана в будинку на вулиці Короткій, 24А. Її квартира розташована на 5-му поверсі. Показує, як зараз виглядає її житло. Жінка змінила місце проживання. Від постійної вогкості в квартирах розповсюджується грибок та пліснява. Стан квартири самі бачите, грибок. Тут прописані та проживають багатодітна сім'я. Моя донька з зятем, ветераном АТО, троє дітей. Ми змушені на сьогодні винаймати квартиру. Ви самі бачите, що це грибок. Тут жити неможливо. Через те, що протікає покрівля, в жильців будинку в квартирах горить проводка. В електрощитах під'їздів під час дощів замикає проводка. Про це говорить Станіслав Черчукан, який живе поверхом нижче. Пожар був у моїй 53-й квартирі. Пожежа була в моїй 53-й квартирі. Замкнула електропроводка. Від затікання води ось так ось пішла на щит і спалахнула шпалера. Вирубували стінку, щоб знайти, де прорвало. Погоріли дроти. Будинок знаходиться на балансі комунального підприємства «Океан». Жителі звертаються до цієї установи щодо ремонту покрівлі з 2017 року. Поточний ремонт не входить у тариф, пояснює директор комунальної установи «Океан» Володимир Гаркун. Також у жильців є заборгованість по квартплаті – близько 40 тисяч гривень. Ми вважаємо, що, учитывая то, що... Ми вважаємо, враховуючи те, що по цьому будинку немає позиції поточний ремонт і така велика заборгованість по квартирній платі, то те, що ми можемо зробити найближчим часом, це тільки усунути аварійну ситуацію малими силами. Тобто замазати місця протікання мастикою і заклеїти їх на 2-3 місяці – це може допомогти. В «Океані» жильцям запропонували укласти комерційну угоду, тобто внести поточний ремонт в тариф. Зараз люди платять 2 гривні 88 копійок за квадратний метр. Додавши поточний ремонт, цифра становитиме близько 4 гривень. Будь-які ремонтні роботи розпочинають раніше в тих будинках, де процент оплати комунальних послуг вищий, говорить Володимир Гаркун. Угоди про внесення до тарифу поточного ремонту поки не уклали. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Авторки книги «Люди сірої зони» презентували своє видання у Миколаєві. Це збірка свідчень про анексію українського Криму, над якою працювала кримська журналістка Анна Андрієвська і співробітниця Українського інституту національної пам'яті Олена Халімон. Співавторка книги, співробітниця Українського інституту національної пам'яті Олена Халімон розповіла, що у виданні міститься 57 історій свідків подій у Криму 2014 року. Ці історії абсолютно різні, тому що люди абсолютно різні, і вони по-різному переживали той гострий період анексії, який відбувався, анексії Криму, який відбувався у 2014 році. Але що цих всіх людей поєднувало? Емоції. Коли люди розповідали про те, як вони це переживали, одні плакали, інші просили попити води, тому що треба було зробити перерву. Ті, хто палили цигарки, виходили палити цигарки, тому що це емоції, це негативні емоції, це страждання для багатьох людей, це страждання, через яке вони пройшли випробування, вони і досі піднімаються над цим випробуванням, над всіми цими випробуваннями долі, і це насправді непросто.
Різна також вікова категорія героїв книги – від школярів до людей, яким на той період було 65. Це і пересічні громадяни, і держслужбовці, і підприємці, і прокурори. В основному ми намагалися не лише фактаж записувати, а й показати, чому, що таке анексія, чому таке не повинно повторитися. Цією книжкою ми хочемо застерегти, щоб люди, які ще досі вірять, що «Руський мір» чи «Руська весна» – це щось хороше, позитивне і якесь покращення несе – ні, абсолютно. Люди змушені покидати свої домівки, чоловік і дружина розлучалися, діти окремо виїжджали, наприклад, на материк у Київ чи в інші міста, а батьки залишалися. І є багато таких сімей. Я знаю історії сімей, де два рідні брати не спілкуються вже більше 5 років. Журналістка та кримчанка Анна Андрієвська каже, матеріали для книги збирали 1,5 року, видали за власні гроші. У виданні зібрали факти також про переслідування людей, які були проти анексії Криму Росією. Частина свідчень нам дали люди, які досі проживають на окупованому півострові. Вони не називають себе. Є частина навіть тих, хто називає себе і живуть в Криму. Тобто люди нам зізнавалися, що вони вже настільки їм настільки набридло боятися, вони втомились боятися, що вони кажуть, давайте ми зараз просто розкажемо це, і будь що буде, як вони казали. А не будуть нас переслідувати, значить будуть. А не будуть, то ми хоча б будемо знати, що ми про це розповіли світу за межами Криму, тому що там сьогодні існує дуже жорстка цензура, там багато яких тем табуюються. Ті засоби масової інформації, які там сьогодні працюють, вони не розповідають про обшуки, про допити, про переслідування людей з політичних мотивів. Під час презентації книги у виставковій муніципальній залі присутнім показали фільм Ігора Чайки «Острів Крим. Дежавю». Учасник презентації Андрій Дерун ділиться враженнями. Я гадаю, що така книга, як сказали автори, думаю, вони були праві, що така книга може стати в майбутньому як одним із доказів тих злочинів, які відбувалися там. Ми всі прекрасно розуміємо, що ніякого, по суті, референдуму законного там не було, і там було банальне захоплення влади за допомогою зброї. Я вважаю, що Крим був, є і буде українським. Коли він повернеться юридично, ми не знаємо, але для українців він завжди буде українським. Перша книга «Люди сірої зони» була презентована в Києві в червні 2018 року. Тоді її випустили тиражем в 1000 примірників. Згодом надрукували ще 2000 та безкоштовно презентують її в різних регіонах України. Катерина Балеєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому в мене все. Більше інформації дізнавайтесь у наших наступних випусках. Бажаю гарного вечора. До зустрічі.